До графіку погодинних відключень електроенергії намагається пристосуватися місцева жителька Таїсія. Намагаємо щось зробити, помити швидко волосся, причепуритися, зробити якісь домашні справи, попрати, приготувати їжу. І все це, ну, вкластися в 4 години, бо треба ще ж і на роботу працювати. Дивимося, де знаходиться цей об'єкт, куди повинні потрапити, і до якої групи відносяться по відключення світла. І вже підлаштовуємось. Ну, таке життя в Миколаєві. Треба ця Україна підлаштовуватись, ми теж. Дівчина розповідає, знаючи графік відключення світла, намагається планувати свій побут так, аби встигнути зробити усі домашні справи. Утім, говорить, буває, що світло вмикають невчасно. Якщо є графік і він співпадає, це так, зручно. Бо вчора було на роботі, по графіку, наприклад, вимкнули у другій і повинні були о 16 включити, а включили на пів сьому. Оце незрозумілий був графік. А якщо це все, ну, чітко, це зручно. До щоденного вимкнення світла у місті пристосувалась логістична компанія. На кожному відділенні встановили генератори, що забезпечують роботу навіть під час відключення світла в районах. На кожному відділенні у нас є генератори, які ми підключаємо у разі відімкнення світла. Тобто клієнтів попереджаємо, клієнти знають про ці планові відключення графіку, і тому вони стараються коригувати свої отримання відправлення, тобто графіки, щоб ми більш навантажені, коли люди приносять посилки. Вони зазвичай приносять, коли є світло, коли швидше програма працює. Генератор встановлений таким чином, щоб працювали всі необхідні системи. Тобто термінал, оплата картою, готівкою і належна кількість робочих місць операторів. Електротранспорт в місті також працює відповідно до графіку. Місцева жителька Катерина говорить, вранці не встигає доїхати до роботи, тому що тролейбуси і трамваї курсують з 5 години ранку до 8 і з 10 до 14 години. Єдине, що неудобно, немножко трамваї і електротранспорт, тому що якраз робочі перевозки, тому що багато роботи, допустимо, з 9 або з 8:30, то неудобно, тому що 8 часов закінчується трамваю їздити. Ну, а так, что мы пришли с работы, быстренько с ребенком делаем уроки, чтобы успеть при свете это сделать. Ну, потом все домашние дела быстренько сделали и все. Кав'ярня, в якій працює Владислав, призупиняє свою роботу на час відключення світла, розповідає хлопець. Чекаємо, поки дадуть світло і відновлюємо свою роботу. Тобто ці 2 години не працюєте? Не працюємо. Генераторів немає, на жаль. Графік відключень передбачає відсутність електропостачання на період не більше 2 годин. Вимикають по черзі споживачів усіх 3 груп, розповідає в Миколаїв обленерго. Також можуть застосовуватися стабілізаційні та аварійні відключення, які не залежать від графіка погодинних відключень, повідомили в компанії. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.